Криміналісти ідентифікували тіла усіх 59 жителів села Гроза, які загинули в результаті ракетного удару росіян 5 жовтня. Фото жертв оприлюднив у телеграм-каналі міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Він зазначив, загинули цілі сім'ї, кілька поколінь. Вчителі, медики, пенсіонери, підприємці – всі цивільні. Пам'ятаємо, не пробачимо, написав Клименко. Ну, а тим часом Служба безпеки України встановила особи двох зрадників, які скоригували російський ракетний удар по кафе у Грозі. Це брати Володимир і Дмитро Мамони. Напередодні звільнення регіону вони втекли на територію Росії. Там за вказівками окупантів сформували власну мережу інформаторів. Світлана Шикера, про все докладніше далі. Як і припускали правоохоронці, одразу після трагедії навідниками були жителі Грози. Точніше, колишні жителі. Зловмисниками виявилися двоє місцевих жителів. Це 30-річний Володимир Мамон та його молодший брат 23-річний Дмитро Мамон, які у період окупації регіону перейшли на бік рашистів. Два брати до Великої війни працювали в поліції. Старший брат Володимир Мамон у перші ж дні вторгнення добровільно перейшов на бік ворога. Перебуваючи в окупованому СМТ Шевченко Куп'янського району, він обійняв посаду поліцейського водителя групи конвойної служби реагування. Його 23-річний брат теж торік перебував у СМТ Шевченкова та був поліцейським патрульної поліції. Від окупантів Володимир Мамон отримав табельну зброю та обмальовану зетками Ниву. Чергував на ворожих блокпостах, підвозив бойовикам цигарки і їжу. Знаючи місцевість, підказував росіянам, де ховати танки, а де ставити гради. Забирав у місцевих автомобілі і передавав на потреби окупантів. Здавав ветеранів АТО. Сина мого катували, чоловіка вбивали, бо він атовець, пістолетами розстрілювати. Так вони пістолетами у хаті все перерили, шукали документи. Напередодні деокупації Куп'янщини Мамони втекли разом із росіянами. Де продовжили працювати на користь країни-агресора. За вказівками російських окупантів, вони дистанційно розпочали формувати власну мережу інформаторів. Під виглядом дружніх розмов і листувань у месенджері зрадники випитували у людей відомості про дислокацію сил оборони та масові заходи на території регіону. І вже з початку жовтня, як зазначають в СБУ, мамони почали збирати інформацію про перепоховання загиблого українського військового односельця Андрія Козиря. При цьому вони розуміли, що в результаті ворожої атаки обов'язково загинуть мирні мешканці. Їх знайомі із села Гроза, в тому числі і ті, хто надавав їм інформацію. В СБУ показали переписку Володимира Мамона. Він просить місцевих дізнатися назву кафе і час, коли зберуться люди. Завтра похорон зятя. Чи може твій брат тобі написати чи подзвонити, як всі прийдуть з кладовища і зберуться в кафе? Шкода буде генделика. Упевнившись, що всі зібралися в кафе, по кав'ярні росіяни завдали удару ракетою «Іскандер-М». 50 людей загинули в одну мить. У списках значиться і 56-річна Наталія Мамон, вочевидь, родичка братів-коригувальників. У поліції кажуть, одразу ж після трагедії правоохоронці почали перевірку місцевих. Прийшли і до власника кафе. І один з невідкладних обшуків, які ми проводили в той же день, був саме у нього. Інформація, яка підтверджувала, що він причетний до наведення ракети, нами здобуто не було. І тому стверджувати, що він причетний, немає підстав. Станом на зараз. Але також слід додати, що у власника кафе загинула рідна сестра і племінниця. Обох братів Володимира та Дмитра Мамонів СБУ підозрює одразу за двома статтями Кримінального кодексу. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб. Крім того, злочинні дії Володимира Мамона додатково кваліфіковані за статтею 438 Кримінального кодексу. А це – пособництво у вчиненні порушень законів та звичаїв війни, поєднаних з умисним вбивством. І ще одне відкрите питання. Хто ті люди з Грози, які продовжували спілкуватися зі зрадниками? Правоохоронці вважають, мамони використовували їх втемно. Та все одно продовжують перевірку. Слідство триває. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».